Давайте про Донеччину поговоримо. Гарячий напрямок зараз. Що відбувається там і де найскладніше зараз нашим військовим? Там найскладніше скрізь. Тобто Донеччина, ця східна дуга, так я її називаю, це зараз арена, основна арена поля битви на території України. Я там не хочу применшувати там інші напрямки, там можуть хлопці сказати, що їм теж там нелегко, і це правда. Але зараз наступ, він відбувається саме на Донеччині. Там у часів Яр є дуже напруженою точкою. Ворог намагається в нього зайти, до 9 травня у нього дедлайн. І що більше проходить, і що ближче до 9 травня, тим ми розуміємо, що цей дедлайн не можна буде виконати, не можна буде його забезпечити. Але принципово часів Яр під загрозою. Тобто після 9 травня, що вона нікуди не зникне. Вона так само буде. Ворог намагається в нього зайти, його захопити або його оточити. Чому часів Яр? Тому що там подалі неподалік Костянтинівка. Тобто вони виходять на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ. Але, на жаль, у них є інші шляхи. Тобто якщо вони обійдуть часів Яр з півдня, якщо подивитися на мапу, то там до Костянтинівки буде ще ближче. Через Тупочки, там ці населені пункти, які зараз, які є південнішою часовою Ярою. Там вони проходять, намагаються пройти. Там так само вони наступають. Оцей південний шлях, поблизу часового Яру, він небезпечний ще з іншого боку. Якщо ми подивимося на місто Торецьк і подивимося на Очеретина, де так само ворог намагається наступати, і ми чули про цей прорив, то теоретично через південню околицю часового Яру і через Очеретина вони можуть просунутися і взяти Торецьк оточення. Ну, то це треба мапу дивитися для того, щоб зрозуміти, про що йдеться мова. Це теж дуже небезпечна історія, оскільки, знову ж таки, якщо вдасться це зробити, то Костянтинівка так само буде під ударом. Тобто все це взаємопов'язано чисто географічно. Друге, в нас там є напрямок Курахівський, в нас там є Нетайлове, в нас там є, зрештою, Вугледар. Тобто там дуже багато, насправді, ніз, де ворог може спробувати наступати. А загальна дирекція – це захід від Авдіївки, кордони, адміністративні кордони Донецької області. Яка зараз кількість особового складу росіян, наскільки він посилюється? Чи вони намагаються наступати, справлятися тим, що є? Вони підкріплюються постійно. Якщо ми кажемо Очеретинський напрямок, там десь 3-1 перевага на боці Російської Федерації. Угу. Або навіть 4-1. Це не... Так само приблизно на Бахмутському напрямку, там вони скупчилися і накопичилися. Бахмутський напрямок – це часів Яр. Загально так ми його називаємо, бо це ж поблизу від Бахмута, західніше. То перевага велика в них в силах, і перевага в них зараз в вогневих засобах, і перевага в них повітрі. І це теж дуже настороже, оскільки повітря – це каби, і повітря – це безпосередні удари вже по лінії бойового зіткнення. Тому дуже актуальні якраз ці удари атакамсами. І удари по аеродромах, вони теоретично можуть послабити оцей авіаційний вплив на наші бойові порядки.